4. 5. 6. Це одна стандартна. Воєнна сітка стандартна це моя. Супер. Далі. А стандартна хіба краще, ніж ви робите? Ви ж теж супер робите. Це стара, вона в мене полюбі, вона в нормальному робочому стані. Хорошо. Далі. Рюкзак, ємні з ягоди. Супер. Супер. Це нас, американський. Супер. Супер. Качалок, що в мене було, качалок теж. О, бінокль. Підписано, дивися. Підписано, дивися. Супер, друзі. Американський офіцер, це з нас. Супер. Все. Це в мене було вдома. Все, їде. Ємність для води м'яка на 100 літрів. Супер. РД 100, одна штука. Супер, супер. Це від мене. Супер. Так, Анатолійович, давайте я познайомлю своїх глядачів. Андрусевич Олександр Анатолійович. Підполковник у відставці. Підполковник у відставці. Ось він організував в селі своєму рідному. От, ну, таку, можна сказати, дуже волонтерську акцію. Вони самі роблять з нуля сітки, основи, потім в'яжуть, все-все-все. І я... зброя така. Цікати, сука. Розкажіть, Анатолійович, розкажіть, як ви ці бірки робите. Це дуже важливо, щоб всі так робили. Значить, бірки. Дивіться. Кожна сітка. Кожна сітка. Кожна сітка складається. Рибаки знають, як її складати. На сітці ми прив'язуємо бірку. Показуйте ту бірку зразу. Ну це на мішку. Ну все, бачите, друзі, бачите. Така подобна бірка. Бірка. І на сітці прив'язуємо бірку. Так. І на цій бірці ми вказуємо розмір сітки. О, щоб для того, щоб хлопця на фронті було легше визначитись. О. Для куди яку сітку приміняти. Він не має часу там Ні, він ні, зразу подивився, ага. Кожна сітка підписується і на мішку ми пишемо загальну кількість сіток і пишемо розміри. Так, дивіться, друзі, тут 5 сіток, а тут там 10 сіток. Тут 10. По дві, да. А, тут по дві в одному мішку. По дві. Давайте скажіть, хто це в'язав, хто ви організовували. Я цього не можу сказати, хто в'язав. Ну, десятки. Я скажу, що навіть в'язали навіть діти віку дитячого садка разом з мамою в'язали. Ну, що я ще можу сказати? Да. Молодь. Дівчатки шкільного віку, пацани, ну там... І зараз продовжуєте, так? А? І зараз... Да. Давайте, Анатолій, да. Сюди мені у цей, це мій волонтерський центр, друзі. Ось тут темно, ну вибачте, будь ласка, от завтра тут воно закладено, завтра воно все поїде на фронт. Дивіться, яка тут купа величезна. Так, сюди.